Сьогодні на передовій один наш захисник зазнав поранення. Воїн зараз у шпиталі у задовільному стані. Поки було 5 ворожих обстрілів, біля Причепилівки, Болотенного, Кримського і Луганського окупанти гатили з мінометів в районі Лебединського, з гранатометів і кулеметів. Вчора ж ворог атакував 9 разів. Під вогонь потрапило і КПП біля Золотого. Чи є постраждалі, розкаже Тетяна Наконечна. КПВВ «Золоте» – цей транспортний коридор дає змогу легально потрапити із вільної Луганщини он туди на загарбану територію. Але сьогодні порожньо. Окупанти не пропускають людей ні туди, ні назад. Увечері середи окупаційні війська вдарили по цьому контрольному пункту із міномета. От осколки, смотри, які. А, там воно торчить. От вторая воронка. 19 прильотів мін калібру 82 мм. Якщо б тут в цей час обстрілу, знаходився якийсь мирний автомобіль цивільних або просто цивільні громадяни, то вони безпосередньо могли загинути. За кількасот метрів від цього місця у крайній хаті сусідньої Катеринівки живе Тетяна Акимівна. Жінка тоді саме готувала вечерю в хаті. Що гупає часто, за роки війни звикла, але щоб аж так – давно не було. Мені кажуть, що з танків стріляли, а може не з танків, я ж не розумію. Ну, сильний обстріл був, мене трясло ще потім цілий час, не могли успокоїтися. Ви десь ховалися? Та ні, в хаті сидимо. Я включаю молитву і слухаю молитви. А ось онук побіг у перевірену схованку. В погреб. А з ким ти ховався? З мамою. Ровесник війни, 7-річний Артемко, навіть не знає, яке воно – мирне життя. А я в огороді не нахожуся, можуть в будь-який момент вистрілити. Упродовж півгодини міни віялом летіли по ділянці розведення, яке відбулося тут у жовтні 19-го. Сторони тоді зобов'язалися не відкривати вогню по цій смузі. Порушення дає право українській армії повернутися на свої старі позиції. Ось тут починається ділянка розведення. Це означає, що на цій всій території військових взагалі не повинно бути. Їх і справді відвели звідси ще 2 роки тому. І окупанти добре розуміли, що б'ють саме по мирних людях. Українська сторона Центру контролю над припиненням вогню надіслала ноту протесту до спостережної місії ОБСЄ. Такі документи там отримують регулярно, лише за сьогодні – більше десятка. Ми чекаємо реакції від ОБСЄ і від світової громадськості на дану провокацію. Місія ОБСЄ приїхала обстежувати місце обстрілу на 3-й день після атаки. Така оскаженілість ворога може бути пов'язана із затриманням у середині жовтня біля Золотого російського найманця Андрія Косяка, припускає українська сторона СЦКК. Він видавав себе за їхнього колегу, але з боку окупантів. Під прикриттям робіт із розмінування насправді розвідував залишені позиції української армії. Тетяна Наконечна, Євген Турта, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV.